Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Аварія сталася у центрі Хмельницького близько 13:00 на перехресті вулиць Кам'янецької і Гагаріна. Зіштовхнулись Рено Конго і Фольксваген Туарег. Водія шпиталізовано. На перехресті вулиць Кам'янецької і Гагаріна поблизу обласної філармонії патрульні регулюють пішохідний перехід. Тут сталося ДТП. На даний момент відомо те, що автомобіль Рено Конго рухався зі сторони Либідь-Плази і повертав на вулицю Гагаріна. Автомобіль Volkswagen Touareg рухався з вулиці Гагаріна і зі слів очевидців мав повертати на вулицю Кам'янецьку. Зі слів очевидців та також водіїв, останній поїхав на забороняюче червоне світло, внаслідок чого сталося ДТП. Під час зіткнення машина перевернулась. Наразі на місці аварії працює слідча група. Водіїв та пасажирів автівок на місці аварії вже немає. Немає загиблих. Два автомобілі учасників дорожнього руху були троє, тобто пасажир ще була в Рено Конго. На даний момент ніхто не постраждав, лише водій Volkswagen Touareg. Після огляду лікарів водія Volkswagen Touareg забрала швидка з підозрою на перелом лівої руки. Водія шпиталізовано до травмпункту міської лікарні. Хмельничанин Віталій Поліщук, який бачив, як все відбувалося, каже, дорожньо-транспортна пригода сталася через мотоциклістку. Volkswagen їхав по другій смузі, а Рено їхав по третій смузі. Перед Volkswagen'ом їхала мотоциклістка. Не знаю, він їхав дуже швидко, він, мабуть, її не побачив. Тому, коли він вже був близько до мотоциклістки, щоб в неї не врізатись, він різко взяв вліво на третю смугу. А там їхав помаленьку Рено, жовта машина, вона готувалась повернути ліворуч. І виходить, він її зачепив, і вона перевернулася. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини. Проголосували за проект нового виборчого кодексу троє нардепів-мажоритарників від Хмельниччини – Роман Мацола, Володимир Мельниченко та Сергій Мельник. Присутній у сесійній залі під час голосування депутат Андрій Шинькович не голосував. Не були присутніми на засіданні під час голосування чотири нардепи від Хмельниччини – Віктор Бондар, Олександр Ксенжук, Олександр Герега та Сергій Лабазюк. Нагадаю, Верховна Рада сьогодні ухвалила законопроект про виборчий кодекс з відкритими списками. За проголосували 230 нардепів, проти – 8. Загалом, після першого читання депутати розглянули більше 4,5 тисяч поправок до закону. Ухвалений виборчий кодекс ще не діятиме на позачергових парламентських виборах 21 липня. Він набуде чинності 1 грудня 2023 року. У поліграфкомбінаті показали, як виглядатимуть бюлетені на позачергових парламентських виборах. Нині вже надрукували понад 53 мільйони примірників. Вони мають 8 рівнів захисту. Виготовлення одного бюлетеня в загальнодержавному виборчому окрузі коштує 4 гривні 20 копійок. У мажоритарних, залежно від формату, вартість від 2 гривень 28 копійок до 4 гривень 68 копійок. Для голосування у багатомандатному окрузі бюлетень буде завдовжки 60 см. В одномандатних округах розмір залежатиме від кількості кандидатів. Найменший – де 6 кандидатів – 20 см, найдовший – де півсотні кандидатів – 80 см. Прізвища будуть у алфавітному порядку. У разі повного збігу прізвищ, імен та по батькові кандидатів у одному окрузі розміщуватимуть за віком. Для кожної дільниці бюлетені замовляють із запасом. Для друку бюлетенів буде витрачено майже 14 мільйонів аркушів захищеного паперу. Ми порахували, якщо скласти всі бюлетені, які будуть віддруковані один на один в одну стопку, то її висота буде дорівнювати висоті найвищої вершини Африки Кіліманджаро – 5 кілометрів 895 метрів. Виборчий бюлетень має 8 ступенів захисту, що гарантує його надійний захист та унеможливлює будь-які варіанти підробки. Як відкрити равликову ферму, чим корисне м'ясо слимаків та який на нього попит, сьогодні розповідали фермерам Хмельниччини голова та виконавчий директор громадської організації «Українська асоціація виробників равликів». Вони – фермери з Тернопільської області, які закликають скооперуватись в спілку, у якій є 86 виробників равликів із 19 областей України. Чи зацікавила ця інформація місцевих, розповість Світлана Порубок.
У цій баночці мариновані равлики. На смак нагадують морських молюсків. Їх маринує фермерка з Тернопільської області Івана Бейдер, яка разом із чоловіком вирощує слимаків для їжі. Постійно ми вдома експериментуємо. Ми вже прийшли до того, що ми робимо крем-суп із равлика, випічка з равлика, паштет із печінки равлика. Равлики у Івана з чоловіком вирощують третій рік. Починали, каже, з 200 землі. На нашій фермі ми цього року плануємо виростити 5 тонн равлика. Ми заклали ферму на 20 сотках в Шумському районі. М'ясо равликів, каже Роман Ривко, з високим вмістом білка і нежирне. Його багато їдять в Західній Європі, як і ціну на мікроелементи ікру молюсків. Панцир використовують в фармакології, слиз у косметології. Івана Байдель каже, продають м'ясо своїх равликів ресторанам Західного регіону України. Виростити молюсків для покупців ЄС складно. Ті за равликів найвищої якості правлять 4,5 євро за кілограм. Фермери з Тернопільщини кажуть, таких навчилися вирощувати. Та для експорту потрібні великі партії в десятки тонн. І закликають фермерів Хмельниччини скооперуватися для спільної справи. Натомість готові поділитися технологіями, досвідами і холодильними установками. Ми хочемо розвинути цей бізнес в Україні. В країнах Європи так вирощують равлики в малі ферми. Так, це є звичайний сімейний бізнес. На зустріч приїхали 13 місцевих фермерів. Ігор Шельгорін з Дунаєвець каже, зацікавився равликівництвом давно. Ну, воно мене цікавило вже не сьогодні зацікавило. Є земля під особисто селянське господарство, є земля під комерцію, не знаю, на які правильніше. Тобто вона поки простає, треба її щось використовувати. Думали про щось інше, але це такий тихий бізнес. Заступник директора департаменту агропромислового розвитку Хмельницької облдержадміністрації Вадим Конончук каже, зацікавлені можуть скористатися державними програмами підтримки фермерських господарств. Основна програма, яка цікава зараз суто сімейному населенню, це компенсація за ЄСВ. Держава на протязі 10 років платить за неї ЄСВ в окремих пропорціях. Від 10% на 10-й рік до 90% на перший рік. Зараз в Асоціації виробників равликів 86 фермерів із 19 областей України. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини. Проект «Слідами українських мазур» реалізовують у Хмельницькому. Про це розповів заступник директора спортивно-культурного центру «Плоскирів» Роман Гурницький. За його словами, на втілення задуму Український культурний фонд виділив 400 тисяч гривень. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Старовинні фото та документи до 1950 року, родинні історії та перекази минулого збирають у спортивно-культурному центрі «Пласкирів», що в мікрорайоні Гречани в обласному центрі. Проект «Слідами українських мазур» має на меті зберегти та розповсюдити історії життя етнічної групи мазурів, які проживали в Гречанах, Шаровечці, Мацьківцях та Олешківцях, розповідає заступник директора спортивного культурного центру «Пласкирів» Роман Гурницький. Найцінніше, як на мене, це розповіді людей, це старших людей, які багато чого бачили. Намагаємося тим, кому за 80, приділити увагу, поспілкуватися. Є список питань, наприклад, які нас цікавлять. Це як виглядали ігричани, як був побут, які святкувалися події. Дуже великий такий пласт інформації про репресованих, про батьків. Ну і взагалі проект хоче показати таке справжнє людське обличчя. Усі зібрані документи сканують та обробляють на комп'ютері. Історії записують та впорядковують, каже Роман Гурницький. Це, наприклад, фотографія 27-го року, де в Гречанах був маєток Полозова, і він усіх дітей там був і садочок, і багато чого. І це фотографія реально 27-го року. Де вони розміщені. Знімок був зроблений у 27-му році. Історією свого життя ділиться Ганна Пірух, яка народилася у 1938 році в Гречанах. Батька свого не знала, бо його разом з іншими мазурами репресували до таборів. Там усіх за кілька місяців розстрілювали за сфабрикованими справами. Вся вулиця підряд забрали тоді, в 37-му році. А ніхто не повернувся? Тільки один, він 10 років в тюрмі був, ну, з 37-го року, а це вже, да, після 47-го, то й після війни. Люди визнавали абсолютно все. Тобто мені не зустрічали справи, які не, люди там не визнавали вину. Тобто який психологічний там і фізичний тиск на них був, про те, що вони все абсолютно підписували. Є тільки справи, де люди навіть не вміли підписуватися, де ставити галочки ставили. Багато сфабрикованих справ.
це якби таке велике щастя, що один вернувся, тому що, як правило, ніхто з цього вже якби не повертався. Результатом проекту буде створення експозиції музею на 10 стендів, друк інформаційної брошури та творення веб-сайту з усією зібраною інформацією, яку можна доповнювати. Презентація відбудеться наприкінці вересня цього року. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини. Наразі це всі новини. Дивіться більше о 18:30. На все добре.